День, раді вас бачити, який в туристичному бізнесі настрій, яка температура по палаті висока, ви тримаєте руку на пульсі, готові, значить, все забезпечити, чи людей вистачить вам подарувати людям свято за межами України? Доброго дня. Ну, дійсно, людей трошки є, але якщо порівнювати з минулими роками, то, наприклад, до минулого року зараз мінус 60%. Тобто спад досить суттєвий. Треба розуміти все ж таки, що буде у нас з локдауном. Буде він, не буде, тому що всі про нього говорять, але ніхто його не вводить. Ну, навесні, чи він введений, чи ні, ми навесні, не знаємо. Коли був локдаун, то літаки ж літали в Єгипет, я знаю, в Туреччину, міжнародний. Дивіться, зараз, якщо навіть будуть вводити локдаун, його будуть вводити лише по Україні. Ну тобто, так, я ж про що я говорю. Виїзд за кордон на 99% вводитись не буде. Заборона не буде вводитись. Тобто, ті, хто собі забронював вже новорічні свята за кордоном, зможуть відпочити. Так, це ті, хто, так, ті, хто ще не забронював, можуть ще встигнути це зробити. Хорошо, ніхто не сумнівається. Оце найважливіше, що ми хотіли почути. Тобто локдаун, який всередині України, якщо і запровадять на туристичну галузь, він впливати не буде. Ідемо далі. А які, пане Павле, напрями на сьогоднішній день от популярні, ну, в контексті, звичайно, новорічних свят? Ну, коли світ був інший, коли дерева були великими, коли вірусу не було, там, Арабські Емірати, хтось в Туреччину летів, там, хтось ще далі летів, ну, по всій Європі Новий рік, там, Італія була. А сьогодні що залишається? Хоча от Міністерство охорони здоров'я, Міністерство закордонних справ вчора прозвітувало про черговий безвіз в Карибському басейні. Але, в принципі, що в нас є на сьогодні? На сьогодні найбільшою популярністю користується Єгипет. Туди зараз понад 90% наших туристів летять відпочивати. На другому місці зараз Занзібар. Да-да, ну, зрозуміло. Є прямий чартерний рейс з дозаправкою, але тим не менше. На Занзібар зараз багато летять. Домініканська республіка відкрита. Традиційно. Традиційно, так. Туреччина вітає наших туристів. І пляжні готелі відкриті, там є підігрівальні басейни і так далі. Екскурсійна Туреччина так само є. І гірськолижна Туреччина так само. Ну, тобто гірські лижі насправді залишаються тільки в Туреччині, да? Грузія якби закрита ще, чи ні, для нас? Грузія закрита. Закрита. Тобто Туреччина, але тільки лижі – це Туреччина, окей. Угу. Так, відкриті Мальдіви, відкриті Арабські Емірати, ну, відповідно, з тестуванням, але тим не менше. Ну, ми якраз от Мальдіви, це ж ви почали, не я почав, теж читаємо, вчора повідомили карколомно Мальдіви, здешевшали, ну, для кого це цікаво, хто, кого це стосується, майже вдвічі. І це правда, чи, ну, за рахунок чого знизилися, чи відтік клієнтів із Європи, я ж розумію, що не тільки українці історично створюють виторг Мальдівам. Що там відбулося? Дивіться, тут так само два моменти. Дійсно, можна знайти дуже дешеві ціни на Мальдіви. Навіть на Новий рік я бачив ціни там в $1500 на особу. Це дуже дешево для Мальдів. Але треба також розуміти, що популярні готелі високого рівня, вони, як правило, на цю дату вже закриті, заповнені повністю. І, відповідно, вибір... Чим ближче до Нового року, тим менше буде вибір. Якісь спеціальні пропозиції українські турагенції готують? Чи, в принципі, що є по світу, зібрали і пропонують, вони і так недорогі? Яка тенденція тут в ціноутворюванні? Ціноутворюють туроператори зараз. Фактично агрегують ті цінові знижки, які дають готелі, і видають свої спеціальні пропозиції на ринок. Там, куди вони відправляють українських туристів, в контексті все ж таки вірусної ситуації по світі, вона присутня, забезпечені моменти, пов'язані з безпекою? Чи якби кожен за себе тут, і кожен турист повинен там відпрацьовувати ці ж самі маски і так далі? І наскільки складно сьогодні українському туристу в тих країнах, де є необхідність надати доказ, що у вас немає вірусу, є, ну, насправді багато?
По-перше, за туристичними напрямками, якщо ми про них говоримо, то там все забезпечено на досить високому рівні. Тобто, в першу чергу, це Єгипет, так, наразі залишається. Тобто, там є тестування, ну, по-перше, треба або зробити тестування перед вильотом, або зробити тестування одразу по прильоту, це обов'язково. Так. Без тесту полетіти зовсім не вийде. Тобто, тест все одно буде. Ми всім рекомендуємо тести робити тут, в Україні. І при цьому, по-перше, брати розширену страховку медичну, щоб, якщо виявиться вірус вже за кордоном на відпочинку, щоб це все покривала страхова компанія. І, по-друге, ми рекомендуємо брати страховку від невиїзду, яка покриває випадок, коли у вас позитивний тест, перед вильотом і ви не можете летіти. В такому випадку страхова компанія покриває. Я думаю, що за всіма напрямами було б непогано таке робити. Дякуємо, пане Павле. Якраз от ситуація про те, що туроператори працюють, напрямки відкриті, ті, про які ми щойно почули. Якраз от Павло Григораш.